Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозріватель». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателя» на тему «Музеї Києва. Чому не як в Європі?». Сьогодні на це запитання дадуть відповідь історик Києва, письменник, журналіст, колишній завідувач відділу Музею історії міста Києва Віталій Ковалинський. Добре. Активістка, захисник історичного Києву Ольга Козловська. Добрий день. Та автор київського календаря Олександр Немець. Доброго. Доброго дня. Отже, по-перше, хотілося почути вашу думку щодо того, чи дійсно, щодо теми, яка винесена сьогодні в заголовок нашої прес-конференції, чи дійсно київські музеї не такі, як європейські? І чому, якщо це так? Ну, абсолютно слушно винесли саме з такою назвою на сьогоднішню тему, тому що, в принципі, Київ мав завжди, ну, принаймні, століття не менше, а то й більше, традиції, досить серйозні традиції музейознавства, взагалі музейної справи. Бо якщо пригадати і назвати ті музеї старі, які у нас ще залишилися, вони виникли за тих часів, коли киянам, і не тільки киянам, було абсолютно небайдуже, як представлений Київ, як він пишається своєю історією і таке інше. Тому насамперед, говорячи про цю тему, треба згадати імена Терещенків і Никола Артемовича, Івана Николовича, Олександра Николовича, Федора Артемовича і родину Ханенків, тобто Богдана Івановича і Варвари Николівни Ханенків, які створили ті музеї, якими Київ завжди пишався. І пишається сьогодні, бо вони єдині, скажімо так, ці залишки, які були колись прославляли історію міста Києва. Бо музей, художній, національний художній музей був створений на початку 20-го століття за ініціативою Богдана Івановича Ханенка і ще кількох справжніх колекціонерів, справжніх патріотів Києва. Бо що таке патріот Києва? Той, який робить щось для Києва. Багато хто називає і сьогодні: ми патріоти Києва, ми любимо, а прав нема, тільки одні слова. У Ханенка були слова, а потім він подарував свою власну колекцію і побудував свій особняк на вулиці сьогоднішній Терещенківській саме для музейної збірки. І потім заповів все це місту Київ. Ось звідки з'являлися в Києві музеї. Музей, наприклад, російського мистецтва – це колишня збірка і особняк, який теж був побудований з наголосом на колекцію, особняк Федора Артемійовича Терещенка, де зберігаються твори інших Терещенків. Була дуже значна колекція, щоправда, не всі мистецтвознавці ще вивчили її склад. Була колекція Олександра Николовича Терещенка, а її особняк – це на розі теперішньої вулиці Льва Толстого та Горького, де медична бібліотека, вона там зберігалася. На превеликий жаль, із всіх терещенківських надбань вона зникла дуже швидко. Ще в перші роки радянської влади зникла, десь була продана, кудись розібрана і все. А все інше, воно залишалося. І на цій підставі і потім з'явилися і київські музеї. Музеї, які починали спочатку називатися перше, друге державне і таке інше. І воно так продовжилось, і особливий такий, скажімо так, підйом був, коли святкували 1500-річчя Києва, 1982 рік. Тоді з'явився музей історії Києва, він з'явився за розпорядженням раніше, на 4 роки, у 1978
1987 році, а в 1982 році він зайняв Кловський палац. Це була гордість Києва, тому що без всякого перебільшення у справах Міністерства закордонних справ, коли хтось приїздив до Києва з перших осіб іншої країни, в програмі, яку складало Міністерство закордонних справ, завжди було відвідання музею історії Києва. Хіба хтось зараз піде в той залізобетонний сарай на розі колишньої Фундуклеївської і Пушкінської вулиці Богдана Хмельницького? Ніхто не піде. А якщо глава тої делегації представницької не мав часу піти, йшла обов'язково його дружина з вищими чиновниками з почтом і таке інше. І так було. 1982 рік, він війшов, на превеликий жаль, останнім визначним роком для київського музейництва. Останнім. Тоді, в той період, трошки раніше, було створено комплекс музею Великої Вітчизняної війни, і потім пішли з натхнення створення музею історії Києва, пішли і музеї заводів, фабрики, таке, наприклад, музей київського трамваю чи щось таке інше. А тепер, на превеликий жаль, створений тільки один музей, я без всякої іронії кажу, музей туалету. Це видатна музейна подія, без всякої іронії кажу. Ось, бо це є демонстрація певного розвитку київської громади, соціальний розвиток і таке інше. Більше нічого. Навпаки, все знищується музейне. Я кажу слово «все», я даю собі абсолютно раду те, що я правильно це сказав. Тому що сам факт виселення музею історії Києва з Кловського палацу, Кловський палац, в Києві два палаци старовинні тільки, Маріїнський і Кловський, більше немає. Виселення з Кловського палацу – це ганебний вчинок в історії міської влади, державної влади, взагалі в житті Києва. Бо Верховний суд, який сьогодні посідає, займає Кловський палац, сказали, дійшло до того, що тоді, не буду прізвище називати, хоч знаю, голова Верховного суду казав, якщо буде в нас Кловський палац, правосуддя Києва відродиться, воно буде справжнім, як треба. Ми зробимо не тільки в Кловському палаці Верховний суд, а ми зробимо судове містечко. Так було. І цей натиск, ви, може, здивуєтесь, але виселили нас з Кловського палацу за постановою 2003 року, видалили у травні 2004-го, але тиск на музей почався в 1994 році ще. Уявляєте собі? От стільки 10 років Верховний суд методично тиснув. І врешті досяг свого. А чому так сталося? Ну, перша ясна Верховний суд. Хоч Верховна Рада тоді винесла рішення в 2003 році запропонувати Кабінету міністрів скасувати рішення про передачу Кловського палацу Верховному суду. Цього не було зроблено. Тому що перепрошую, але кожен має собі десь на залишках мозку, а то, що, ну, може, колись і я буду мати справу з судом якимось там, скажімо так, чи щось інше, але була знищена історія
міста Києва. Те, що сьогодні зроблено, це ганьба. Це не музей. Я колись писав в одній статті, що там можна зробити піонерську кімнату на тему історії Києва, але не більше. Так воно і зробили. Це не музей. І він зроблений як, начебто як подарунок великого благодійника, якого президент України нагородив орденом за заслуги другого ступеню. Так і написано, благодійник, пан Алієв. Бо йому були приписи знести цю будівлю як аварійну. Але виявилося такий добрий жест, подарунок, який з розпростертими об'яттями російською мовою зустрів теперішній голова держадміністрації Попов. А Олександр Омельченко, який багато чого непотрібного зробив для міста Києва, він десь минулого року, чи цього вже не пам'ятаю, він сказав, що я зробив велику помилку, що ми віддали ту землю на розі Богдана Хмельницького і Пушкінський під будівлю того торгового центру. Визнав той, який віддав. Ось такі справи. Можна багато ще сказати про долю як музею історії Києва, так і інших музейних установ. На превеликий жаль, сьогодні музейна справа в Києві перебуває в глибокій кризі. І цю кризу я б просто назвав би злочинною кризою. Розумієте, в чому справа? На превеликий жаль, звання киянина – це не від того, звідки ти де ти народився і звідки ти приїхав. Можна в Києві народитися і бути ворогом міста, а можна десь народитися, приїхати і стати справжнім киянином. На превеликий жаль, київські архітектори – не кияни. Не кияни. Це інша тема, якщо глянути на обриси Києва, якщо згадати знищення гостинного двору, а була ж пропозиція там зробити на контрактовій площі, і зараз вона є, закінчити будівництво комплексу ГЕСТЕ, тобто контрактовий будинок і ще два будинки поруч. І проєкт той існує. І була пропозиція побудувати його, цей комплекс, який стане окрасою центру Подолу. І там це віддати для музею історії Києва. Була така пропозиція, але заходилися знищувати гостинний двір, чергову торговельну точку. Знищили вулицю-музей, Андріївський узвіз, це вулиця-музей. Її знищили, абсолютно знищили. Дійшли, перепрошую за такого не зовсім чемного слова, дійшли до такого паскудства, що перефарбували знаменитий будинок, чотириповерховий будинок Слинків напроти Андріївської церкви. Всі ж знають, це було темно-червоного з білими вставками будинок. Це була одна з гордощів, шанувань була, в тому числі Андріївського вузвозу. Зараз зробили... Все в жовтий колір. Зробили такий колір, що це просто знищення, просто будинку. І зробили хто? Звичайні люди, кияни звичайні. От звідки йде. Я ніколи не кажу, що ось влада зробила. Ні. Кияни, ті ж самі архітектори, які важливо тільки їхня будівля, їхній проєкт, більше нічого. Дякую. Я пропоную все ж таки повернутися до теми європейських музеїв і київських музеїв, їхнього порівняння. Будь ласка, ваша думка, пані Ольга.
Ну, якщо порівнювати з Європою, то всі музеї України і галереї разом узяті, їх дістане на один район сучасного європейського міста. Київ, при тому, що Київ – це одна з найдавніших міст світу. Тут найдавніша історія, і є що показувати. Якщо порівняти із Страсбургом, наприклад, то там весь центр міста є музейною зоною. У нас теж є така зона. В нас є ось заповідник Старий Київ, стародавній Київ. Так. Оцей заповідник за законом має бути такою зоною. Тут не можна будувати, тут не можна розташовувати офісні центри. І нам треба це таки добитись цього. В нас от на цьому місці, це зона від Львівської площі, оці всі схили Дніпровські, там гори Замкова, Щекавиця. Це взагалі поселення 3-го тисячоліття до нашої ери, де розкопки проводились на 2% території. Зараз ходять люди з міношукачами, значить, знаходять там монети, весь Андріївський узвоз наповнений цими артефактами. Це, значить, усіх містах світу такого рівня мають бути музеї художників, бо сама діяльність художників вимагає експозиції, вимагає демонстрації. І ця демонстрація, вона сприяє зміненню сенсів життя, вона надає нове натхнення, натхнення надає. І це дуже важливо, щоб жителі міста бачили саме те, що роблять художники саме цього регіону і саме в той час, коли вони це роблять. У Парижі так, там передвижники працювали, так, в багатьох містах. У нас нема музеїв взагалі. Коли я звернулася з пропозицією зробити музей Олександра Костецького, прийшла до цієї династії Костецьких, зараз я видала книжку діда Костецького, а батько Костецького – це один з шести найвідатніших митців ХХ століття, його картина в усіх підручниках живопису. Я звернулася до міської адміністрації з проханням зробити такий музей. Беструшкін мені дав добро. Коли я прийшла там далі розмовляти про це, мені сказали, а що ж, в нас нема ні музею Яблонського, ні музею Куїнджі, а ви хочете вже Костецького. Я кажу, так що, взагалі ніяких музеїв не потрібно? Нам потрібні всі ці музеї. Що, в нас нема будинків, нема місця? Оця ідея мистецького арсеналу – це моя мисліформа, яку я створила у 80-ті роки. Я багато дуже про неї розмовляла, казала, але моя ідея була у тому, не в тому, щоб зробити цю будівлю напроти Лаври, а щоб воєнний завод у центрі міста, який був поставлений Петром І як ознака влади Москви у Києві, і на цей завод привозились працівники саме з Москви, як агенти впливу. Ліквідувати цей страшний завод і на цій зоні, у центрі міста, у центрі Печерська, це безцінна земля. На цій землі зробити таку місто у місті, де були б університети, галереї, майстерні. І в цьому місті зробити таку, щоб туди можна було сплатити на вході, там зависати сутками, щоб там можна було знаходитись. І, ну, на щастя, частина цього плану втілена в життя, але я дуже так сказати, сподіваюся, що весь цей план буде теж якось врахована. Ну, але в нас багато інших, в нас будинки стилю модерн у центрі міста, які стоять в страшному стані. Адміністрація вважає, що їх треба зносити, бо їм вони все старе, Омельченка зносив старі дерева, які є окрасою міста. Так само вони намагаються позносити, ну, будинок барона там цей біля Золотих Воріт, будинок із зміями, на Львівській площі стоїть будинок, під знос його планують. Усадьбу Мурашка ми титанічними зусиллями вибаронили, його повернули до громадської влади. Усі ці будинки мають бути музеями, як це є, наприклад, у тому самому Страсбурзі, як це там у Венеції є і в інших містах Європи. Так, треба в ці будинки надати можливість громаді робити там пам'ятники. Бо в нас така дивна ситуація, в нас на поверхні
якщо запитати людей у місті, щоб назвати художників, митців, хто скаже, хто в нас, які художники в нас є на Україні? Україна – одна з найвидатніших країн світу, де так багато найвищого гатунку художників, музикантів, інших творців. Люди, пересічні на вулиці, знають Вірку Сердючку і Поплавського. Вони не знають, хто в нас є, бо в нас нема цих музеїв. І в нас нема музеїв діячів київських, таких, як Майя Марківна, бібліотекар з великої літери, яка багато років працювала в бібліотеці мистецтв. Нема пам'ятника, нема їй меморіальної дошки навіть. І що, не можна це зробити? В нас нема пам'ятника Юрію Георгійовичу Каплану, який багато років проводив фестивалі поезії, який проводив семінари. Все на власних, так сказати, на власному ентузіазмі, без ніяких грошей. Це Олександр Нєстеров, музикант світового рівня, який проводив фестиваль «Нові території» в 93-му році. Наступний фестиваль не вдалося, бо спонсори пішли на місіс Бюст, а його фестиваль не профінансували. Коли приїхали критики музикальні з Парижу і Лондону, то вони, в них шелепи повідвисали, бо вони всі сказали, що Україна – це музикальна столиця світу. Тут такий рівень на Україні розуміння музикального, якого ніде в світі нема взагалі. І в нас всі ці ентузіасти ютяться десь, в нас нема не тільки цього, я там займалася, ну, я там кандидат майстри по шахам, альпінізмом займалася, в нас альпіністи збиралися на вулиці завжди, шаховий клуб в нас малесенький біля цирку, один поверх, тоді як навіть у Львові, не кажучи вже про інші столиці СНД, дворці шахів, і цього в нас нема. Це теж культура, це теж те, що нам треба робити. І потрібні ці музеї. І що є музей? Музей – це зараз у світі, музей – це не просто архів, хоч це теж портал в інший світ. І оце, коли Ів Сен-Лоран сказав, що розкіш – це категорія душі, то саме вимірами душі багата людина. І коли людина має змогу переходити з одного світу до іншого, то це робить її душу, наповнює розкішю. І оці музеї, вони роблять можливість перейти в інший стан душі, в інший стан свідомості. А це вже проблема сучасної освіти і проблема саме і наркоманії, бо наркоманія – це проблема неправильної освіти, неправильного рішення нагальних потреб. Це в нас нема такого адекватної відповіді на цей запит суспільства. Молодь не отримує для своєї душі, не отримує того, що їй потрібно. І тому вона йде і робить сурогатом це. А техніки змінених станів свідомості, які є в усіх релігіях світу, їх треба викладати в школі, тоді не буде наркоманії. І це теж проблема музеїв, це теж проблема оцих інших вимірів, які в нас є, і яких в нас Київ славетний цією розкошю. Люди, які приїжджають до Києва, в мене оце є підбірка щоденників з інтернету, які враження в людей від їх відвідин Києва. Що вони просто не можуть слів дібрати. Вони кажуть, що це святе місто. Вони не розуміли, що таке взагалі у світі існує. І ця атмосфера Києва, ця розкіш Києва, її треба підтримувати. І в нас є багато ентузіастів, і нам треба відчувати свою власну силу і цією силою робити те, що ми можемо робити в цьому напрямі. Дополнить выступление Ольги и живого классика, историка Киева Виталия Васильевича Коваленского. В прошлом году, 17 июня, праздновали в Киеве и в России столетие Виктора Платоновича Некрасова. И сказать, что вот все сделано в память этого человека, прекраснейшего писателя, автора лучшей книги о Великой Отечественной войне в окопах Сталинграда и диссидента, то нельзя. Нет ни памятника, нет ни музея. И я, ну, занимался этим вопросом, и
вышел на преподавателя, член-корреспондента Академии архитектуры и строительства Рейцена. Он, как энтузиаст, очень заинтересовался этим. И, ну, возможно, вот хотелось бы, если не в квартире, в пассаже, где жил, там это, ну, на данный момент невозможно, это стоит огромных денег, хотя бы открыть в институте, где он учился. Экспозицию. Не только экспозицию, а целый музей. А почему бы нет? Это значимая личность для Киева, и его очерк «Дом Турбиных», и, да и многое другое, сколько он сделал для Киева. А получается, ни памятника, ни музея на данный момент нет. Касаясь, ну, мне приходится сталкиваться много с работниками музеев, и с многими я контактирую. И вижу, что вот, допустим, информационное обеспечение, тот же музей Пушкина, или же вот хата на Приорке, филиал музея Тараса Шевченко, ну, совершенно отсутствует. Работаю я и с библиотеками. Очень многие библиотеки центральные, они ведут блоги в интернете. Это несложно сделать, и где они рассказывают о новостях музейной жизни. Те же вот названные музеи, хата на Приорке и Пушкина, они это не в состоянии, у них нет компьютеров, вот, не то что интернета. Вот, в каком состоянии музей «Замковая гора»? Там, ну, вместо отдыха получается мусор, пиво пьют, и, ну, историческая местность, и совершенно ничего не проводится, хотя на бумаге музей существует. Еще нам не хватает, я считаю, музея Константина Паустовского. Он уже почти забыт на сегодняшний день, хотя это певец Киева. Вот. И, пользуясь возможностью, я хотел бы еще сказать... Ну, работая в интернете много, я обратил внимание, что в Петербурге есть Всемирный клуб петербуржцев, в Одессе есть Всемирный клуб одесситов, в Петербурге его возглавляет академик Петровский, директор Эрмитажа, в Одессе Михаил Жванецкий. У нас в Киеве, это огромный город, это неисчерпаемый город по личностям, по архитектуре. У нас этого пока нету. Тоже бы, ну, над этим надо работать. Вот. И я хотел бы рассказать, ну, о проекте, которым я занимаюсь. Он называется «Киевский календарь». Сотрудничаю я с сайтом «Интересный Киев», такой есть, который проводит экскурсии, самые интересные в Киеве. И этот сайт, он позволяет ознакомиться со значимыми событиями, известными киевлянами и людьми, чья жизнь и деятельность связана с Киевом. И впервые предоставлена возможность получить информацию о событиях со времени основания Киева до сегодняшних дней. Они систематизированы по годам, месяцам, дням и направлениям деятельности конкретных персоналей. На данный момент собрано, ну, мощный такой банк данных, 3500 событий и персоналей. Постоянно ведется работа по проверке, по точности то, что там приведено. Вот. И я хотел бы, если можно, вот первый сайт, первый слайд. Нет, дальше я хотел авторов. Листайте. Следующее. Над сайтом работают. Этот сайт некоммерческий, и в работе над ним принимают участие наиболее известные историки Киева, режиссеры, журналисты. И в конечном итоге, я надеюсь, будет объективная, ну, картина вот значимых
людей нашего города. Следующее, можно нажать? Не-не, вот там, где были года, назад. Еще. Вот на этой картинке на сайте можно, на странице представлены года с основания Киева по сегодняшний день. Выбрав, нажав год, можно узнать, что происходило в Киеве, какие события были. Следующее. Кроме этого... Да, все нормально. Все нормально. Кроме этого... Прошу, мы не можемо говорити лише про один сервер. Хорошо, понял. Хорошо. Я все ж таки хотіла звернути увагу на... Ви сказали щойно, що сьогодні музеї Києва не мають навіть комп'ютерів, не лише інтернету. Да. Пані Оля сказала, що музей – це не лише склад. Отже, яким, на вашу думку, має бути сучасний музей? На мою думку, сучасний музей, по-перше, має бути науковою установою. А ось музей історії міста Києва на початку, у січні цього року, були ліквідовані за штатним розписом всі наукові музеї. Занотуйте собі це. Всі наукові музеї, музей історії Києва. Наукові співробітники були звільнені. Просто так. Слухайте мене. За штатним розкладом було 6 наукових музеїв, відповідно до хронології, такої періоду, такої. Все це ліквідовано і зроблено один експозиційний музей. Співробітники, ясно, що понижені в окладах і звільнені, і все таке інше. Я пішов з музею, бо моя совість людини, яка 30 років тому, не працюючи в музеї, але я формував експозицію в Кловському палаці, монтував її. На відкритті музей відкрився 26 квітня 82-го року. Моя совість просто не дозволяла залишатися. І з музею пішли кваліфіковані кадри, кваліфіковані працівники музею, бо сьогодні це не музей. Якщо пані Зоріна, начальника головного управління культури, нещодавно з гордістю говорила в інтерв'ю, ми відкриємо власну кав'ярню там на тому приміщенні, власну кав'ярню. Тут можна буде прийти і попрацювати, бо тут буде і інтернет, і все таке. Уявляєте, людина, яка керує культурою в місті Києві вже, не пам'ятаю, скільки років 7 чи 6, ось цим вона піклується насамперед. Кафе – це добре, але цього недостатньо просто. Тобто, до чого я веду? Річ у тім, що музей має показувати історію міста і вивчати, тобто глибоко, науково, не якимись побрехенькими, не якимись там сьогодніденними легендами, а науково вивчати матеріали і представляти цей матеріал. Представляти історію Києва за періодом і таке інше. Ось що таке має бути музей. Якщо ми подивимося, порівняти, наприклад, з Європою, Лувр. Лувр – це приміщення, яке іспокон віків, воно музейне. Розширились, вони зробили під землею нові зали зі світлом зовнішнім і таке інше. Якщо подивитись на інші музеї, в тому самому Парижі, музеї видатних людей і все таке інше, там все це є піклування. На превеликий жаль, ми не взяли прикладів зі своїх дідів і прадідів. От уявляєте, дивіться, Париж,
в Києві, мало Париж, центр міста, тобто урядовий центр міста, в іншому зовсім. Не так було зруйновано, як у нас в Києві. Воно Дефанс побудували саме як адміністративний центр. В Києві планувалися в 1918 році за гетьмана Павла Скоропадського. Те ж саме, центр Києва мав бути на Звіринці. На Звіринці, там, коли стався в 18-му році вибух, вибухнули склади озброєння, тоді було заплановано, що цей центр починається з сьогоднішньої площі Лесі Українки, прямує туди, і всі урядові будівлі там. Уявляєте? В Армінії теж там в центрі розумієте? Міста стоїть тобто, величезний музей мистецтв. Ми не взяли Мірування. Прикладів у наших приклад. Далі, наприклад, в 1914 році, коли почалася Перша світова війна, наші діди і прадіди планували побудувати контрактовий дім. Уявляєте собі? Тобто той, який тепер є, проєкт «Руска» не був закінчений, планувалося поруч побудувати в такому ж стилі, і це 14-й рік. Розумієте, в чому справа? На превеликий жаль, ми не взяли приклад зі своїх прадідів. Тому я і кажу, музей має бути от тільки науковою. Ні, ну не тільки науковою. Наукова – це дуже важлива ланка, але потрібно Шановна, не тільки Шановна, перепрошую, наукова. Я закінчу, ви тоді будете висловити свою думку. Я дуже перепрошую, що я повисив голос. Добре. Домовились. Розумієте, музей – це насамперед наукова, це археологія, це вивчення матеріалів і все-все таке інше, і тематична, і головне – хронологічно. В Києві, на превеликий жаль, цього немає. І це велика наша біда. Тому що, якщо подивитися ще на іншу бік справи, тут не може бути якоїсь такої зацікавленості однієї особи. Це має бути демонстрація Києва, як міста, як нашого київського суспільства і все таке інше. Якою, пані Ольга, будь ласка, яким має бути сучасний музей? Ну, я так в інший бік скажу, що те, що робить Олександр Німець, це теж сучасний музей, бо він робиться в інтернеті, і це теж інтернет-музей, це теж має право на існування. Але є, крім наукової, яка є надважливішою галузю музейної справи, є і інші справи, є освітня діяльність музеїв, можна проводити прямо навчання в музеї, є проведення часу і салонна така діяльність музеїв, місце, де люди можуть збиратися, де люди можуть за якимись темами, за якимись подіями збиратися. Там має бути місце для такого збору. Там має бути щось на кшталт кафе, але кафе не для їжі, а кафе, де люди можуть за кавою там чи за чаєм порозмовляти, і де існує оця атмосфера, ця магма, оця розкіш, те, що розкіш спілкування, розкіш міжлюдського спілкування на базі оцієї славетної давньої історії, оцих подій. І просто це як такий контекст, в який можна вписувати багато чого. І це може придати місту і нашій державі якийсь просто новий рівень. Бо є таке предсказання Нострадамуса, що після явлення Антихриста у початку третього тисячоліття новий лад піде з берегів Борисфена, а це саме Київ. І тут достатньо видатних людей, достатньо історії славетної, яку треба подавати саме в такому, не просто відвідане музею, як в нас це склалося, а вивчати досвід тих самих музеїв, в Англії музеї, просто надцікаві, люди там проводять час, і з цікавістю батьки з дітьми, цілі групи людей можуть там на цілий день зависати, там вони можуть їсти, можуть пити, але вони можуть там, і там експозиція вистраюється таким евристичним чином, це теж дуже важливо, тут
треба вміння психотехніків, психотехнологів, як саме виставляти експозицію, як саме робити це, щоб для людини це було відкриттям, таким евристичним процесом, а не просто спогляданням чогось. Взагалі, в нас час взаємодії, і музей має бути має взаємодіяти. До речі, коли існував музей історії Києва в Кловському палаці, там були клуб києвознавців засідав. Mm-hmm. У нас були екскурсії зі шкіл, з інститутів, це все відбувалося. У нас засідав клуб ветеранів Києва, це все було в Кловському палаці. У нас були виставки художні, знайомства з художниками, у нас виступали артисти театрів, все це було в Кловському палаці. На превеликий жаль, сьогодні цього нічого нема і бути не може за тими умовами, які поставлені колишній музей історії Києва. Я кажу, сьогодні не музей. А, має бути ще й виїзна, мабуть, експозиція до яких містечок? Касаюсь музею історії Києва, ну, от, проведя аналогію з московським і санкт-петербургським, то у нас как бы випало несколько лет, і тільки от в этом году он повторно открыт. А там это туризм, это целая индустрия и научный орган. Вот. То есть мы отстали очень сильно. И касаясь других музеев, того же Григория Светлицкого, вот завтра день рождения, первый народный художник Украины. То есть там в этом музее живут бомжи сегодня на Подоле. Вот. Ну, и, как и в усадьбе Мурашко. Да, и у нас есть прекрасная возможность, шикарнейшая, Іван Сікорський, всемирна знаменитость, а дом как бы завис і нікому не принадлежит, і ми теряємо время. Як ви уявляєте собі сучасний музей? Как музей Пушкіна в Москві. Вот как говорил Виталий Васильевич, то есть проведение мероприятий, это реально существует. Вот музей Пушкина в Москве. У нас пока такого нет. В Москве, кстати, во всей России сейчас музейным работникам вышло постановление поднять оклады на 33%. У нас, даже в России, у нас, к сожалению, происходит противоположное. Вот увольняют сотрудников и снижают ставки. И вообще, как бы, процесс создания музеев как-то вот стоїть на місці. Дякую. Хотілося поговорити про фінансовий бік питання. Які музеї Києва на сьогоднішній день повністю себе забезпечують і не є дотаційними? Чи взагалі такі є? Розумієте, про це важко говорити, тобто повністю, бо цим займаються фахівці-фінансісти. Але якщо порівняти музеї різних категорій, то різниця в заробітній платі в 2-3 рази є різниця, розумієте? Ці музеї, які отримали звання національних музеїв, там в 2-3 рази вища заробітна плата, ніж в музеях, які не мають цього звання. Це по-перше. По-друге, на превеликий жаль, деякі музеї зробили надто абсолютно неможливе підвищення вхідної плати за квиток. Тобто і Лавра, і Софія. Це неможливе явище, абсолютно неможливе явище. Розумієте? Чому вони так роблять? З одного боку, собі бажають якийсь там прибуток додатковий музей, не люди, музей. А по-друге, недостатнє фінансування з боку держави. Це головне, безумовно, це головне фінансування, бо інакше бути нічого не може. Але ще головне, дуже велике значення має, хто очолює музеї. Музеї мають очолювати фахівці. Але на превеликий жаль, не хочу зараз називати, щоб не був якоїсь неупередженості, але на превеликий жаль, далеко не всі
музейні керівники мають хоч будь-яку обізнаність музейну, я не кажу освіту, освіта – це не головне. Обізнаність, якісь свої справи, діяння, а лише тільки колись мали справи з грошима і на цьому закінчилися. Це має величезне також значення. Тобто держава має пам'ятати свою історію, піклуватися про неї, про історію. А місто, а київська влада, насамперед, на превеликий жаль, голова Київської державної адміністрації Олександр Попов новим так званим музеєм історії Києва, історію з нею, себе дуже проявив абсолютно не в тому ключі. Ну, тут кілька аспектів у цьому питанні. Ну, по-перше, не можна взагалі робити з музею бізнес-проект. Це не проєкт, в ньому, як і в освіті, вихід є набагато більшим, і він виражається не в прямому приході грошей, а в рості рівня населення. І це ця головна мета музеїв. У нас є величезні надбання радянської доби, які нам не треба викидати на помийку. Хоч ми, якесь навчання в нас відбулося, але оці соціальна сторона життя, нам треба її підтримувати, і таку соціальну сторону держави треба теж якось нею опікуватись. Бо музеї, вкладання грошей в музеї – це більш вагоме, ніж будування вертольотних площадок чи межигір'я. І просто в людини немає совісті там вже про це казати, просто зрозуміло, що це якась нелюдь, яка не може організувати, вкласти гроші в те, що потрібно для культури сьогодні, а класти собі до кармана. А вже ж якісь повертання є, але я приводила іноземні гості до наших музеїв. І коли ми прийшли з таким чоловіком до українського музею, то він запитав, чи може він внести благодійний внесок до музею. Йому сказали, що навіть нема в них рахунку благодійного. Тільки купляйте білетами. Ось така сторона справи. Багато людей вкладуть, таких, що і українці з-за кордону, і не українці, які приїжджають, вони з дорогою душою вкладуть свої гроші. Але треба це так організувати, щоб над цим стояли люди достойні і варті уваги, і варті, а не якісь люди, яким ніхто не довіряє. Я скажу о більш успішних музеях, ну, наверное, і фінансове состояние их, ну, как бы, выглядит лучше. Ну, это музей Булгакова и музей русского искусства Вакуленко. То есть они, ну, по-моему, недостатка в посетителях не испытывают. И замечу, касаясь финансовой стороны, вот открыли музей истории Киева. Цена билета 30 гривен. Ну, мне кажется, это, ну, дорого. То есть можно было бы это, чтобы носило массовый характер, и цену билета уменьшить. Пожелание, чтобы платили те, кто может платить, пусть платят, те, кто не может платить, экскурсия на НСК Олимпийский стоит 50 гривен, хотя в советское время это было бесплатно. Вот. Теперь за деньги все. Ну, нужно больше такого пожелания человека, сколько он может заплатить. Разные варианты. Потому что приходят там, ну, бабушки-пенсионерки, которые просто не могут. Конечно. Вот тот же самый мастерский арсенал. Ну, они там на самом деле достаточно лояльно относятся. И если человек приходит, то пропускают, в общем-то, таких людей, смотрят просто на человека. И там цена является как бы ограничителем для просто уже таких элементов, которые, как в известной песне Высоцкого, кстати, используют музейное пространство не по назначению. Дякую. Ми вже згадали про Софію Київську. Сьогодні, щоб туди потрапити, треба заплатити 53 гривні. Це велика ціна, на вашу думку? Велика ціна. Це не треба такі гроші. Тим паче, що церковні святині взагалі мають статус такий, що до нього має прийти кожен без ніяких грошей. Да. Mm-hmm.
Ну, це якраз... Ну, це смотря где. Не, ну, смотря в Англії багато музеїв бесплатно. Всі безплатні музеї. Tate Gallery – безплатно. National. Много безплатних музеїв. Да, British Museum – теж безплатно. Я не знаю, тільки Британію. Ну, я предлагаю вот такой вариант, что... А у нас для иностранцев... Да. А у нас для иностранцев еще дороже билеты. Ну, я думаю, что тут нужно какую-то минимальную цену, конечно, устанавливать, но, в принципе, нужно это делать более мягко, чтобы человек мог платить, сколько он может заплатить. Так вот мы так какие-то занятия, там, семинары, курсы проводим. Вообще там часто ставится просто урна, где-то такая ваза ставится, и каждый кладет, сколько может. Конечно, тут нужна государственная поддержка, чтобы это существовало. Но на самом деле при таком положении приходит гораздо больше денег, чем если вот так вот выдаивать из людей, выжимать из них. Это вообще не отношение. Ну как можно так к людям относиться? Ну просто дивиться, праця деякі мають... Но це вже має держава підстраховувати. Говорили про те, що певна кількість будинків, певна кількість об'єктів мають бути передані громадськості. Тоді там можуть створитися музеї, галереї, будови. Це нас є прекрасний приклад гостинного двору, який фактично 7 місяців був самозахоплений в руках громадськості. Але, ну, тобто, якщо подивитися на це тверезими очима, то це мало схоже на музей, на галерею чи на... Ну, так справа була в тому, щоб відборонити від руйнування гостинний двір. А питання не було у створенні музею на той момент. Інша задача була. Інша задача. Ну, а вже ж треба державна підтримка потрібна. Але нам треба активізувати громадськість. Нас багато таких діячів, які це роблять просто за свій кошт і на власному ентузіазмі. Нас багато, Київ багатий на таких людей. Це невідомо широкому загалу. Я ж це перераховувала таких людей, які в Києві саме таким чином працюють. Їх діяльність в нас відомі Вірка Сердючка і Поплавський. А вони, от ви не знаєте, хто в нас такі люди є. Ось Олександр Німець, він от так працює. Він робить за власний кошт цей сайт і власними зусиллями, власний час, я йому теж допомагаю там таким самим чином. Ніхто нам за це не платить гроші. Ви знаєте комерційний шлях, як адекватний шлях в умовах відсутності державної підтримки? Ні, комерційний шлях не може. Комерційний шлях сам по собі, просто комерційний шлях, ну це може бути гранти, це може бути допомога багатих людей. Ну як завжди так роблять у такому випадку, йдуть і просять у людей, які можуть дати гроші. А такі люди в нас є, і вони давали гроші. На Майдан коли стояв, скільки багатих людей приносили там обіди гарячі, гроші приносили. Скільки людей пішло і принесло свої гроші, свої зусилля і допомогли. Що вони не розуміли, що вони роблять ці люди. Не в тому справа, розумієте в чому? Головне для того, я відповідаю на ваше питання. Головне, по-перше, повернути державних чиновників, Попових і всіх інших, туди, куди треба. Як повернути? Примусом, покаранням, інакше нічого не буде. Це по-перше. То, що стосується звичайних людей, звичайних киян, вони, ви знаєте, є таке слово, воно трошки брутальне, але воно на Заході вживане, на нашому Заході. Можна я скажу, да? Вирішиться. На Заході, у Львові, там інше, є таке слово «скуриця». Сподлючиться. Ну, курва, перепрошую, це проститутка, воно вважається як спасується. Так ось, на превеликий жаль, багато хто з наших рядових... Адміністраторів. Рядових навіть киян. От дивіться, візьмемо архітектора. Йому байдуже, що він ламає. Ну це там скорики і бабушки. Він із задоволенням ламає для того, щоб поставити себе. А це рядові ж люди. Це не влада, але рядові. Ось вчора значить, була київський форум, і там виступав цей Миргородський, автор знищення гостинного двору, архітектор. Він прямо заявляє,
Я, говорит, архитектор, мне заказали, я вот и сделал, остальное меня интересует. Вы знаете, до чого людина дійшла? І на превеликий жаль, все таке інше. От якщо згадати Кловський палац, колишній начальник управління охорони пам'яток, пан Руслан Кухаренко, дав дозвіл побудувати поруч з Кловським палацом в 30 метрах висотку чи 16, чи 14 поверхів. Уявляєте, це людина, звичайна людина, не владна, а вона має захищати. Ну, які заплатили гроші за це? Тобто люди, на превеликий жаль, оце слово, що я сказав, не буду повторювати, тільки за власну шкуру, на превеликий жаль. От таких чому, людей в нас, на щастя, небагато. І на великий жаль, таких у нас дуже багато. Так, дуже багато. Серед архітекторів, які знищують місто, подивіться на те, що набудували. Навіть на вулиці Дмитрівській, ви подивіться, що набудували. Ходити неможливо абсолютно з цими висотками і все. Прізвища найвідоміших з того розряду – це пані Скорик, це Целованік, Бабушкін це на першому місці стоїть. Вони знищили Київ, розумієте? Ну ще не знищили, але намагались. От чому. От звідси все йде. Якщо говорити про комерціалізацію музею, вона може бути от стільки, але де очолюють музеї люди з совістю, з душею. Ось, наприклад, музей Булгакова. Окрім того, він страждає так, як і всі музеї. Але завдяки тому, що там працюють самі ентузіасти, які зробили, по-перше, музей і зараз керують, вони у них, не пам'ятаю, з якої там, два рази на місяць, вечори. Вечори проходять, артисти, всі. Туди попасти іноді неможливо, але ті, хто приходять, там платять гроші з задоволенням. Тому що вони, по-перше, отримують задоволення від того, що вони прийшли в музей, по-друге, поспілкувалися з артистами, послухали, випили кави з пирожним і все таке інше. Це робить керівництво музею. Бо вони віддані своїй справі. Це, в принципі, можна зробити от таким чином. Піти – це нормальний шлях, Бо тут не якось, ніякі здирництво, а це надання задоволення. І люди з задоволенням несуть свої гроші до цього музею. Гроші. Там і допомагають окремо, і підтримують. Там є окремо стоїть, де пожертва, а де плата за той вечір. От таким чином придумав собі музей Булгакова, і так і є. Музей Булгакова, наприклад, є клуб книжковий, іноді приходять до 100 людей. І він тільки один раз в місяць, один раз в рік засідає перше засідання музею Булгакова, а то в інших місцях. Я заступник голови того клубу. Голова Кончаковський Анатолій Петрович. Ось. І люди йдуть туди. Оце ж ще одна робота. Вона безкорислива. Ніхто там гроші не витрачає не там, але віддають свою душу музею. Тобто від музейників багато що залежить. Але хіба можна зробити такі от в тому амбарі на розі Богдана Хмельницького, Пушкінський, таке, та ніколи там не буде і нема кому робити. Тобто це питання дуже воно складне, але головне, ось що, держава має піклуватися, держава має давати гроші, оце, інше вже люди. І ще про музей Булгакова, півроку тому їм прийшов припис залишити приміщення. Я сама сиділа у Бригінця, значить, приходить, вони дзвонять, що припис, Бригінець там дзвонить кудись, і дає, журналістам надає цю інформацію. Його секретарка відразу розсилає, і тут же дзвонить журналістка і каже: ми подзвонили туди, і нам кажуть, що все у порядку, що музей працює, що зараз прийшла якась делегація з Пітера. Бригінець каже: оце ж людям допомагаєш, а що ж вони мене водять в оману? Я кажу: це не, давайте передзвонимо до музею. Дзвонимо туди. Вони кажуть: ніхто нам не дзвонив, я сиджу на телефоні.
Ніхто не дзвонив, і ніякої делегації в нас нема, музей перекрито. Нас, значить, нас тут стоять люди, вимагають, щоб ми виходили з цього музею. Уявіть, які хитрощі, до яких хитрощів. Я вже знаю це просто, я багато з чим стикалася за цей час. І оця хитрожопа, так сказати, адміністрація, яка виробляє такі речі. На щастя, в нас багато ентузіастів, багато людей. Які... Забудьте те, що слухали, забудьте. Це все таке. Ну, хай в нас все буде добре, так. Не записуйте. Проб'ємось. Дякую. На жаль, час нашої прес-конференції майже дійшов до кінця. Заключне запитання. На вашу думку, яким чином можна сьогодні збільшити популярність, підвищити популярність столичних музеїв? Тільки тим, тільки кваліфікацію працівників, тільки знизити ціни до нормального рівня поваги до Києва. Низька ціна, це я не називаю повагою до киян, це повага до Києва. Тобто люди будуть йти і знайомитися з історією. Ось цим більше нічого не потрібно. І душа в будь-якому музеї має бути душа. Вивчати світовий досвід і робити краще, ніж це робиться у світі, бо ми це можемо. Ну і, ну, я, як обычно, скажу, що все-таки в інтернеті иметь представительство необхідність. На сьогоднішній день від цього нікуди не деться. Соціальних мережах, зокрема. Да, конечно. Дякую. На цьому завершуємо трансляцію прес-конференції обозревателя. Дякуємо нашим шановним гостям і до нових зустрічей.